Всім добрий вечір. Мене звати Яніна Соколова, і ви дивитесь проект «Соромно». Я нагадаю, що ми його створили для того, аби міняти нашу країну разом на краще. Щотижня демонструючи, за кого нам з вами соромно і за кого ані крихти. Ви можете нас дивитися в ефірі 4-го каналу по телебаченню і в інтернеті на всіх ресурсах Яніна Соколова, в Ютубі, у Фейсбуці, ну і безумовно на ресурсах 4-го каналу. Дивіться сьогодні у випуску. Страшний сон Дональда Трампа. І загонів бабусь Путіна. Доброго ранку, всім бажаю міцного здоров'я. Новообраний президент Сполучених Штатів. Байден – це можливо. Як ми цією можливістю скористаємося, залежить лише від нас. Екс-міністр фінансів Ігор Уманський. Ви вигадали ковідний фонд, що пробув на посаді лише 26 днів. Не спрацювалося з прем'єр-міністром. Чому його так швидко пішли з уряду? Різні підходи і бачення до того, що треба робити, чого робити ні в якому випадку не можна. Руші у нас закупуються в асфальт. Що він робить на посаді радника глави Офісу президента Андрія Єрмака? Не радили Єрмаку, що робити зі справою його брата Дениса Єрмака? Бюджет 2021. Чи буде дефолт в Україні? Наступного року ми будемо просити ще більше. Безумовно. Відверте інтерв'ю Яніні. Goodbye, містер Трамп. Hello, містер Байден. 290 проти 214. Америка обрала собі нового президента, і ним став демократ Джозеф Байден. Світові ЗМІ вже вибухнули із публікаціями, мовляв, Америка міняє свій курс від республіканців до демократів. Авторитетне німецьке видання «Шпігель» пригадало свою обкладинку 2017 року. Вона була ось такою. Трамп відрізає голову статуї свободи. І випустило нову, вже з Байденом, який повертає голову на місце. Мовляв, тепер свобода знову буде з головою. Французьке видання «Le Monde» просто показало, як Трамп одиноко крокує поряд із полем гри на гольф. Ви спитаєте, Яніна, до чого тут гольф? А до того, друзі, що поки Трамп чекав на остаточні цифри підрахунку голосів в останніх Штатах, він спокійно собі грав у гольф. Соцмережі так само не забарилися, вибухнули мемами на тему поразки Трампу. Там було абсолютно все. І Меланія Трамп, яка, мовляв, вже хоче розлучитися із Дональдом. Ну і, звичайно, Володимир Путін, який укомпонував на роялі прощальні пісні, яку співав Трамп. Goodbye, everybody. I've got to go. Наш президент теж би міг зіграти для Трампа на роялі прощальні пісні. Досвід, як ви знаєте, Володимир Зеленський має неабиякий. Але доведеться грати Байдену. В Україні без перебільшення спостерігали активно за виборчими перегонами в Сполучених Штатах Америки. І не сумніваюся, що особливо прискіпливо про це думали, гадали, аналізували та предрікали в Офісі президента. Я нагадаю вам, Джо Байдена вже цього року намагалися скомпрометувати в Україні фактично під час передвиборчої кампанії. Він раптом став фігурантом скандалу так званих плівок Деркача. В гонитві помститися попереднику Петру Порошенку Володимир Зеленський із монобільшістю надто захопилися. Зе-команда в парламенті в травні навіть вимагала допитати Байдена у Державному бюро розслідувань. Тож, з огляду на це, зрозуміло, що відносини зі Сполученими Штатами найближчим часом будуть, м'яко кажучи, в Офісу президента напруженими. Адже 46-й президент США навряд пробачить Зеленському таку дурість. Чи вдасться перезавантажити відносини Сполучених Штатів Америки та України? Ми спробували розібратися, що чекає Україну від перемоги на президентських виборах Джозефа Байдена. Подивіться сюжет.
За останній рік Україна завдала чималого головного болю Сполученим Штатам. Нібито просто дружня телефонна розмова Дональда Трампа з Володимиром Зеленським призвела до міжнародного скандалу та ледь не позбавила Трампа посади. Прохання американського президента подружитися з його адвокатом і придивитися до справи Бурісма, де замішаний син Байдена, та лояльне ставлення до цього Зеленського у Сполучених Штатах розцінили як тиск на президента іншої держави і почали процедуру імпічменту. Я урочисто і сумно починаю дебати щодо імпічменту президенту Сполучених Штатів. Дональд Трамп став третім президентом США, щодо якого розпочали процедуру імпічменту. І вперше причиною для процедури стала іноземна держава. І ця держава – Україна. Тож не дивно, що відносини між Києвом та Вашингтоном охололи. Очільник українського МЗС у травні цього року це підтвердив і сказав – потрібне перезавантаження відносин. Вони не заморожені, але я б ці відносини віддав у хімчистку і повернув в очищеному, блискучому вигляді. І в цьому якраз і полягає завдання дипломатів – виступити в ролі цієї хімчистки по обидва боки. Провести цю хімчистку можна вже за наступного очільника Білого Дому. Якщо Байден таки зайде в овальний кабінет, то Україні доведеться будувати нову стратегію відносин зі США. А сам Байден чи не єдиний з американських діячів, який розуміється в проблемах України навіть краще за деяких вітчизняних політиків. Початок відносин між Байденом та Україною сягає далеко 2009 року. Тоді демократи, які лише прийшли до влади, вирішили зробити перезавантаження відносин з Росією. Але вийшло якось так. Президент Обама, віце-президент Байден і я хочемо перезавантажити наші відносини. Зробимо це разом. Ми зробимо це разом. Дякую вам дуже. Ми дуже старалися, щоб правильно написати російське слово. Ми це зробили? Ви написали це неправильно. It should be перезагрузка. And this says перегрузка, which means overcharged. Щоби запевнити, що попри поновлення відносин з Росією, США підтримують євроатлантичні прагнення України, до Києва з візитом вперше прибув Джо Байден для зустрічі з Віктором Ющенком. Оскільки ми перезавантажуємо наші відносини з Росією, ми хочемо підтвердити нашу прихильність до незалежної України. Наступний візит Байдена до Києва відбувся вже у більш скрутні для України часи – у квітні 14-го після Майдану, анексії Криму та з початком окупації на Донбасі. Тоді він чітко дав зрозуміти – США засуджує дії Росії, утім різких кроків проти Москви не буде. Натомість сказав, що на рівні з російською загрозою в Україні є ще один ворог – корупція. Вам слід боротися з раком корупції, який нині присутній у вашій системі. Боротьба з корупцією стала наріжним каменем до кінця віце-президентської каденції Байдена. Про реформи та корупцію він згадував і у своїй промові до Верховної Ради у грудні 2015-го. Згодом він назвав її однією з найважливіших промов у своєму житті. Весь світ стежить за вами, це факт. Вони спостерігають за вами з надією на ваш успіх, оскільки ви боретеся як проти безжалісної агресії Кремля, так і проти раку корупції. У цих боях ви маєте непохитну підтримку з боку США і американців, включно з 1 мільйоном українських американців. За президентства Обами Байден був тим, хто відповідав за український напрямок і добре знався на політичних діячах. За словами аналітиків, Байден розумів, що будь-яка реформа інституцій неможлива, якщо її очолює людина, що не толерує зміни. Саме тому нібито й вимагав від Порошенка звільнення генпрокурора Шокіна і сам про це публічно розповідав. Я отримав обіцянку від Порошенка і Яценюка, що вони ухвалять заходи проти генпрокурора Шокіна. Інакше ми вам не дамо мільярд доларів. Вони сказали, але у вас немає повноважень, ви не президент. Я їм сказав, тоді подзвоніть йому. Я їм сказав, я їду через 6 годин. Якщо прокурора не звільнять, я не дам вам гроші. І сучий сину його таки звільнили. Вже цьогоріч цей ультиматум від Байдена намагався використати проти нього український депутат Андрій Деркач, опублікувавши так звані плівки Байдена. Утім, екс-віце-президент назвав їх діркою від бублика і черговою спробою Росії завадити йому на виборах. Росія, до речі, за тиждень до виборів він назвав найбільшою загрозою США на сьогодні. Я думаю, що найбільшою загрозою для Америки з точки зору руйнування нашої безпеки та союзів є Росія.
Така позиція Байдена щодо Росії вигідна Україні. Якщо від Трампа можна було очікувати спроб покращити відносини з Росією, то від Байдена найімовірніше ні. Більше того, щодо України він вже окреслив головні пріоритети у разі обрання на посаду президента. Це припинення війни на Донбасі та продовження боротьби з корупцією. Джо Байден забезпечить Україну військовою допомогою, в тому числі летальною військовою технікою, щоб допомогти Україні захищати себе від російської агресії. Те, що США й надалі підтримуватимуть Україну, сумнівів немає. Та чи потеплішають відносини між очільниками держави – під питанням. Адже Володимир Зеленський у розпал виборчої кампанії у Штатах припустився жахливої помилки і сказав ось це. Так, про Порошенка Байдена, да, я чув. Навіть якщо Зеленський своєю відповіддю хотів насолити Порошенка, значення вона мала куди ширше. Нині важливо не лише те, яким буде ставлення США до України, а й те, як Україна після усіх скандалів відновлюватиме довіру американських політиків. А це роль президента України та зовнішньополітичних відомств. Не пропустити шанс почати все заново. Олексій Гончарук, екс-прем'єр-міністр України, нині перебуває у Сполучених Штатах Америки. Так, друзі, це той самий чоловік, який в серпні торік тріумфально заїхав на самокаті до Кабміну і менш тріумфально виїхав звідти вже у березні. Нині Гончарук викладає і має зустрічі по комунікації між Сполученими Штатами Америки та Україною, перебуваючи там, за океаном, і прискіпливо слідкує за тим, що відбувається в Америці після обрання 46-го американського президента. На що сподіватися Україні у стосунках зі США? Розпитаємо у екс-прем'єра. Олексій Гончарук на скайп-зв'язку із Сан-Франциско. Олексію, мої вітання. Глядачів цікавить, чи ви придбали собі самоката там в Америці, і що ви там взагалі робите? Привіт. Купувати самокати тут не треба, на вулиці їх повно, можна орендувати. До речі, взагалі культура такого спільного використання велосипедів та іншого транспорту тут дуже поширена. Хочу, щоб колись в Україні так було так само. Вибори у Сполучених Штатах, Байден переміг. Слідкую за фейсбучною стрічкою, де дуже-дуже багато людей такого проукраїнського, знаєш, типу радіють. Говорять, що нарешті Байден, який називає своїм ворогом Путіна, допоможе Україні в боротьбі, власне, у війні і в багатьох інших питаннях, які стосуються і допомоги щодо зброї, і політичного позиціонування. Як в Америці сприйняли цю перемогу люди, з якими ти спілкуєшся, і чи дійсно ситуація, яку ми бачимо тут в Україні, співпадає із позиціонуванням, яке відбувається там в Америці щодо України, звісно? Ну, Америка поляризована сильно. Люди дуже по-різному оцінюють перемогу Байдена. Хтось говорить про те, що дійсно в Білий Дім повернеться там демократія в її класичному уявленні. Хтось говорить про те, що навпаки позиція штатів стане слабшою, тому що Трамп був таким дуже рішучим і різким. Але особисто я вважаю, що для України Байден – це однозначно плюс. Можна подивитися легко ту риторику, яку він мав попередні 5-6 років. Вона однозначно проукраїнська, він дуже добре розуміє Україну, він був багато разів за останні там десятиріччя, 5 разів, якщо не помиляюся, як мінімум в Україні, виступав в українському парламенті, і дуже добре розуміє, хто у нас в Україні є хто. Тут дуже з цікавого, дуже так прикольно спостерігати за тим, як старі політики за допомогою лобістів намагаються домовитися про зустріч, щоб робити фоточку і розказати всім, що у них тепер є підтримка. Якби звідси це виглядає дуже весело. Дуже весело, тому що там, ну, ті зустрічі, які я мав в Вашингтоні і, власне, в Нью-Йорку, дуже чітко свідчать про те, що місцеві дуже добре розуміють, хто в нас є хто. Хто крав, як, чому. Вони дуже добре поінформовані, тому я думаю, що для старих політиків настали не дуже кращі часи. Що буде з Деркачем, коли Байден вже в січні буде інавгурація та приступить безпосередньо до своїх обов'язків? Нагадаю глядачам про сумнозвісні плівки, на яких була розмова Байдена нібито і Порошенка.
Насправді це буде вже помста, і чи буде в цій помсті Володимир Зеленський і Андрій Єрмак? Я не думаю, що вони взагалі мислять тут такими категоріями, як там помста і все інше. Я думаю, що це більше про відновлення справедливості. Україні краще самі не чекати, поки там Штати заявлять свою жорстку позицію, а самим розібратися швиденько з зрадниками і гідниками, які підривають державність України. Деркач та інші гаврики типу Медведчука, Коломойського, я думаю, що було б краще, якщо б ми самі це зробили, поки нас не змусять це зробити. Чи зможуть Сполучені Штати при президентстві Байдена допомогти Україні або бути дуже міцним, можливо, силовим посередником між Україною та Росією у питанні повернення території, у питанні завершення війни на Донбасі? Дивись, Байден – це можливість для нас, от з тобою, з іншими громадянами України. Як ми цією можливістю скористаємося, це буде видно. Але це залежить лише від нас. Ну, тобто це не від Байдена залежить і не від Білого Дому. Вони тут готові би нам допомагати. Просто ми би самі, не вибач мені, не припускалися таких тупих помилок, як ми робимо зараз. Ну, тобто всі ж бачать, що відбувається. Всі бачать, як, вибачте, тупить там наша судова система, наш уряд зараз. Да? Всі бачать, що ми зупинили приватизацію. Всі бачать, що у нас почалися знову корупція в медичних закупівлях. Ти з Зеленським і Єрмаком спілкуєшся? Значно рідше, ніж раніше. Але спілкуюся. З Єрмаком не підтримую відносини зараз, не було потреби. З Зеленським протягом там, не знаю, останніх місяців пару разів обмінявся видом. Президент Зеленський найвпливовіша людина в Україні зараз досі. І в наших інтересах, щоб він був сильним і не робив помилок. Це в наших з тобою інтересах в наступні декілька років. І тому там тим чи іншим способом нам треба спробувати цей сценарій підсилювати. І я тут в тому числі це займаюся. Це був Олексій Гончарук, екс-прем'єр-міністр України зі Сполучених Штатів Америки з допомогою скайп-зв'язку. Брехати і красти. Красти і брехати, і водночас маніпулювати громадською думкою. Для того, щоб створювати світогляд, потрібний їм, політикам, а не апелювати правдою. Таким часто грішають люди, які сидять у владних кабінетах, а компанія VoxCheck, наш спільний проект між соромно і цими хлопцями і дівчатами, створений для того, аби викривати брехню в політиків. Чергову порцію викриття ви зможете побачити в нашому ефірі просто зараз. Вращение в 3 рази. Ми зараз наблюдаємо по количеству койкомест в больницах. Так. Если вы считаете это эффективной реформой, сообщите нам. Для нас это будет четкая ваша политическая позиция. Я хочу ее знать. Соромно. Пане Дубінський, а ви точно зрозуміли, про що медична реформа? Раніше лікарні отримували гроші за кількість ліжок. Більша площа – більше грошей. На щастя, це змінилось. Тепер більше коштів отримає та лікарня, яка лікує більше пацієнтів. Та й ліжок не стало втричі менше. У 2012 році їх було майже 370 тисяч, а на кінець 2019 року – 270 тисяч. І ще у цій статистиці немає даних з окупованих територій на сході України та у Криму, а там нам недоступні майже 55 тисяч ліжок. Здається, Дубінському пора у початкові класи на перенавчання. Соромно. Україна – це країна, захвачена міжнародними мошенниками. Нужно понимать, что международные мафиозные организации рейдернули, отжали у нас страну, у народа отжали страну, понимаете? Они захватили власть в стране, расставили на все ключевые посты своих агентов влияния. Соромно. За майже три десятиліття от такі депутати з опозиційної платформи «За життя» та інших партій дохазяйнувались, що Україна стала найбіднішою у Європі. От тільки винними чомусь роблять МВФ, Світовий банк та інші організації, які дають нам, країні на межі банкрутства, кредити. Натомість лише просять провести реформи. Щось тут не сходиться. Соромно. Багато законів, які приймалися на протязі 5 років, вони порушують основний закон. Так склалося. Медична реформа, пенсійна реформа, трудовий кодекс. Соромно.
Івченко натякає, що в Конституції написано про безкоштовну медицину, а медреформа визначила ціну на медичну допомогу і низку послуг, за які доведеться платити. Давайте подумаємо. Чи була медицина хоч колись безкоштовною? Звісно ж, ні. Ми завжди платили, що б там не писали в документах. Та й пенсії через реформу не стали нижчими за прожитковий мінімум. А новий трудовий кодекс так і не прийняли. Здається, Івченко, як і певні судді Конституційного суду, захотів скандалу з такими заявами. Соромно. За півтора року ви довели країну до зубожіння. За півтора року ви не провели жодної реформи. Соромно. Зараз Україна вже не в такому плачевному стані, як у 2014-му, коли тільки почалися реформи. І хоча до останніх змін в Україні ще є багато запитань, але реформи останні півтора року продовжувались. От, наприклад, відкриття ринку землі або ж антиколомойський закон. Це ж реформи? Реформи. І, до речі, ви, пане Синютка, за них голосували. Соромно. Сьогодні довіра до парламенту 8%, довіра до уряду 6%. Довіра до президенту – 40%. Соромно. Довіра до парламенту і уряду справді невисока, але реальні цифри вищі. Верховній Раді довіряє більше 18% українців, уряду – 21%, а президенту – 44%. То може, якби нардепи і ви, депутати Палиця в тому числі, менше брехали та маніпулювали, то й довіри у людей до парламенту було б більше. Соромно. Hyundai для ДБР за 23 мільйони гривень від бізнес-партнерів Свинарчука. Інтерв'ю із людиною, яка придумала фонд COVID, колишній міністр фінансів Ігор Уманський та творець економічного прориву Тимофій Милованов мріє цензурувати медіа. Дивіться в другій частині «Соромно». Екс-міністр фінансів Ігор Уманський. Ви вигадали ковідний фонд, що пробув на посаді лише 26 днів. Не спрацювалося з прем'єр-міністром. Чому його так швидко пішли з уряду? Різні підходи і бачення до того, що треба робити, чого робити ні в якому випадку не можна. Руші у нас закупуються в асфальт. Що він робить на посаді радника глави Офісу президента Андрія Єрмака? Не радили Єрмаку, що робити зі справою його брата Дениса Єрмака? Бюджет 2021. Чи буде дефолт в Україні? Наступного року ми будемо просити ще більше. Безумовно. Відверте інтерв'ю Яніні. Пам'ятаєте таку жіночку Ольгу Василевську? Це депутатка від «Слуги народу» і колишня журналістка 1+1, яка кілька місяців тому пропонувала трошки придушити свободу слова в Україні. Тоді нарвалася на величезний супротив громадянського суспільства. Нині колишній член команди Зеленського, а точніше Кабміну, пан Милованов, такий собі автор економічного прориву, теж забажав цензурувати медіа в корисних для суспільства цілях. Ви скажете, а що, так можна? У нас ті самі питання, друзі. Ще більше. Далі в сюжеті. З економічним проривом не склалося, тепер взявся за медіа. Екс-міністр економрозвитку та торгівлі Тимофій Милованов заявив, що треба цензурувати медіа в Україні. Пам'ятаєте, це один з тих самих творців економічного прориву. Як до цього прориву йшов, коли був на посаді, розповів рівно рік тому в інтерв'ю 1+1. Згадали щойно до рекламної паузи тезу Зеленського про те, що Україна – молода компанія Apple та на старті. І от-от у нас буде такий економічний прорив. Да? Що таке економічний прорив? Коли ми його відчуємо і як ми його відчуємо? Розтлумачте, будь ласка, професійно. Дивіться, перше, ми вже говорили про це, зарплати. Да? В зарплатах ми побачимо, на наступний рік у нас середня по країні закладена в прогноз 12 тисяч гривень. А цього року середня – 10 тисяч. Тобто зростання середньої зарплати на 2 тисячі гривень на рік – це і є економічний прорив у розумінні Тимофія Милованова. Щоправда, є маленька перепона у здійсненні цього економічного прориву. Ціни чомусь зростають. Зростати суттєво. В півтора рази, по суті, в гривні. Чекайте, я пам'ятаю, і за уряду Азарова зростали зарплати поступово і пенсії. Але от той прорив, я так розумію, це щось про інше. Прорив – це якийсь вибух. Зараз ми про це, я про це коментую, але для того, щоб ці зростання зарплати було суттєвим, відчували люди, потрібно, щоб ціни не зростали. Ага.
Чи то ціни не вдалося втримати, чи то не в зарплатах економічне диво, але Тимофія Милованова після відставки уряду у березні цього року назад не покликали. Нині він почесний президент Київської школи економіки, але чомусь не дають йому спокою вітчизняні медіа. У Милованова з'явилася ідея цензурувати ЗМІ, бо вони нападають на владу. Медіа, особливо телебачення, потрібно цензурувати. Наприклад, коли Міністерство транспорту хоче підняти тарифи на вантажні перевезення Укрзалізниці, починаються атаки на урядовців, які за це відповідають. Ці атаки робляться на телеканалах олігархів, яким невигідно підняття тарифів. Робляться розслідування про їхні сім'ї, вони звинувачуються в корупції, витягується будь-яка чорнуха. Іншими словами, на думку Милованова, засоби масової інформації тільки заважають владі. Тому що роблять розслідування про посадовців, які самі нечисті на руку. Чому Свинарчуки не за ґратами? Це питання більше як півтора роки тому, тоді ще кандидату президенти Володимир Зеленський ставив тодішньому главі держави Петру Порошенку. Проте відповіді, чому Свинарчуки не за ґратами, і в самого нині вже майже за третину каденції президентства, немає. А тим часом Свинарчук, він же Гладковський, непогано себе почуває. Вийшов під заставу у 10 мільйонів гривень, з нього зняли електронний браслет, та й з бізнесом справи йдуть непогано. Нещодавно Служба безпеки України купила у його бізнес-партнерів кросоверів марки Hyundai Tucson за 23 мільйони гривень. З'ясувало видання «Наші гроші». Згідно тендерної документації, аукціон на держзакупівлю новеньких машин виграла фірма «Автоберег» зі статутним капіталом всього в 1000 гривень. Компанія є лише дилером імпортера автомобілів марки Hyundai в Україну, що входить до групи «Богдан», яка належить Свинарчуку Гладковському. Мабуть, в СБУ не знали, в кого купують нові кросовери. Або є якесь інше пояснення, чому той самий Свинарчук, якого вимагав посадити Зеленський, тепер ще й заробить на машинах, на яких їздитимуть підлеглі другий соратника президента Івана Баканова, що очолює Службу безпеки України. Авіакомпанія, пов'язана з олігархом Ігорем Коломойським, виграла державний тендер на 52 мільйони гривень. Роза вітрів обслуговуватиме президента України та інших чиновників, які літатимуть у державних справах. Про це йдеться на сайті Прозоро. Середньомагістральних перевезень закупили на 38 мільйонів гривень, близькомагістральних – на 13,5. Компанію «Роза вітрів» або «Віндроуз» контролює група «Приват» Ігоря Коломойського. Зараз вона належить кіперському офшору «Брегнерзер Лімитед» та його ж товариство з обмеженою відповідальністю «Райдел», з'ясувало видання «Наші гроші». Впливи зв'язки з олігархом президент Володимир Зеленський відкидав завжди. Я прошу мені вообще не переписувати таких людей, тому що ми із різного покоління. У нього на дні народження минулого року. Ви з ним постійно спілкуєтесь. Работали. Это только рабочий процесс. Я считаю, только рабочий процесс. А от сам Коломойський не проти був припісати Зеленського. Принаймні казав, що Зеленський як артист мав гарні відносини з усіма олігархами ще до президентства. Він же артист. Тут артисти, вони всі со всеми, вони со всеми мають, а я тільки плохі відносини можуть мати внутрі своєї артистичної середи. Із-за конкуренції. А так, внешнім миром вони со всеми мілашки. Отже, хоч приписуй, хоч не приписуй відносини президента і олігарха, а держзакупівлі на авіаперевезення дістаються компанії Коломойського вже другий рік поспіль. 3 тижні на посаді міністра фінансів. Ігор Уманський доволі швидко залишив Кабмін, але встиг створити фонд, про який нині так багато говорять. З ковідного фонду уряд Шмигаля витрачає чималі гроші замість медицини на будівництво доріг та інше. В ексклюзивному інтерв'ю Ігор Уманський розповів чимало цікавих інсайдів. Що буде наступному році із грішми в Україні? Скільки лишилося золотовалютних резервів? Чи порожнє казначейство, за рахунок чого ми будемо покривати дефіцит, озвучений у 270, а то і 300 мільярдів гривень. Ексклюзивне інтерв'ю. Ігор Уманський. Далі. У соромно. Ігор, моє вітання. Вітаю. Рада вас бачити. Для глядачів ви
колишній міністр фінансів так і лишилися. До кінця не зрозуміло, чому в березні місяці ви стали міністром фінансів, а потім раптом зникли. Моє запитання до вас: чому? Хто вас вигнав? Не спрацювалося з прем'єр-міністром. Не спрацювалося. Так. А чому? Ой, ну я думаю, причин тут може бути багато, але ну напевно. В першу чергу через різні підходи і бачення до того, що треба робити, чого робити ні в якому випадку не можна. Денис Шмигаль щось робить не так стратегічно з точки зору економіки і фінансів. Ну, безумовно, ми, на жаль, це все бачимо. В тому числі ситуації з тим же ковідом, в тому числі ситуація з економікою. Падіння нікуди не зникло. Ситуація з ковідом не покращилася. Замість того, щоб спрямовувати той же ковідовський фонд, який я свій час вигадав і запропонував його створити, він використовується не на боротьбу з ковідом, не на підготовку медичної системи, не на надання допомоги малому та середньому бізнесу, який найбільше зараз опинився під ударом. Гроші у нас закупуються в асфальт. Ви вигадали ковідний фонд, вас звільнили, але при цьому ви залишаєтесь радником голови Офісу Президента Андрія Єрмака. Так. А як це можливо? Ну, дивіться, окрім багатьох речей там і неспівпадінь там, в підходах, відбулася ще ж інша річ. Коли я заходив, було завдання дуже просте. З одного боку, прикрити всі можливі корупційні складові, як при використанні бюджету, так і при його наповненні. І мої заяви, мої публічні виступи в частині, що нічого ж у нас не помінялося з точки зору корупційності фіскальних органів. Після цього була пропозиція від Андрія. Каже, окей, ми все одно зацікавлені в боротьбі з цією корупційною складовою. Ми от зараз будемо переформатовувати Раду антикорупційну. Вже не при президенті, президент її очолить. Допомагай. Я... Ну, не міг не погодитись. А ви не радили Єрмаку, що робити зі справою його брата Дениса Єрмака? Плівки, ні. Щодо якого були оприлюднені і поширені, їх бачили ну, практично всі, хто цікавиться подіями? Ні, я раджу, показую виключно фінансово-економічній сфері. Окей, давайте перейдемо до бюджету. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, і презентація його історії під назвою, цитую, $1 трильйон ВВП нереалізованого потенціалу. Прем'єр-міністр і його команда провели великий аудит, економічний аудит країни. Це популізм про $1 трильйон ВВП нереалізованого потенціалу? Чи це дійсно реальність і ми зможемо наблизитися з наступним бюджетом до реалізації? Але виглядає чудово. Виглядає неймовірно красиво. Неймовірно красиво. Я би в цю красу повірив, якщо б почув те, що пан Денис обіцяє вже місяців 8, що от-от незабаром ми побачимо, яка ж буде економічна логіка боротьби з економічною кризою, з ковідовською кризою, з кризою в державних структурах і інституціях, таких як медична сфера, освіта тощо. Ну, те, що почули сьогодні, що ця от презентація стане черговою точкою, від якої необхідно буде відштовхнутися і найближчим часом все ж таки запропонувати цю стратегію. Тобто ми маємо ситуацію, за якою уряд вже працює досить давно, а розуміння, що ж робити, у нас немає. А йде красива презентація, де намальований цей мільярд, ну як його перевірити, да? Ну, це оціночні речі, що ми втратили. Потенційно. Трильйон, не мільярд. Ну, трильйон, угу. Трильйон доларів. Доларів, що важливо. Доларів, так. Да. Угу. Можна і трильйон нарахувати за бажанням, можна і 10 нарахувати. Тут же ж питання, насправді, сприйняття. Да? Тобто воно, бачите, так блимає, і так дуже багато цих нуликів. Питань немає. Але якщо б було озвучено, як вони бачать, щоб хоча б, окей, не трильйон, хоча б мільярд, але доларів, тих самих США, і наповнити їм бюджет зараз, коли необхідно фінансувати в тому числі і освіту, і медицину, і, що найголовніше, на сьогоднішній день в Україні взагалі ніхто не говорить у владі. Неважливо, який складовий, будь-який, про точки зростання. Угу. За рахунок чого ми будемо зростати? От моє питання зараз до вас буде на цю тему, але ми зараз покажемо вам, друзі, 10 фактів про проект державного бюджету на 2021 рік, який, нагадаю, було минулого тижня прийнято в першому читанні. І ці 10 фактів наводить Денис Шмигаль. Заплановано підвищення зарплат вчителям та медикам майже на 30%. Красиво звучить. Зростання мінімальної зарплати з січня до 6 тисяч, з липня до 6,5. Майже 7 тисяч кілометрів доріг. Буде побудовано і відремонтовано в рамках програми «Велике будівництво»
від президента. Ви пам'ятаєте, що саме скандал із виділенням коштів з фонду COVID-19 на будівництво доріг було однією із причин масового занепокоєння, особливо в період пандемії. Зараз планова індексація пенсії з 1 березня з 2021 року на систему охорони здоров'я планується спрямувати рекордну суму в 156 мільярдів гривень. Це на 27,5 мільярдів більше, ніж це було в 2020-му. На освіту рекордна кількість коштів, 174, за думкою міністра. Це на 34 мільярди більше, ніж в 2020-му. Не планується підвищення податків. Зараз ми про це з Ігорем поговоримо. Перерозподіл ВВП через доход бюджету знижується до 23,5%. Більше грошей залишається в людей і бізнесу. Прекрасно звучить. Програма з підтримки МСБ, 12 мільярдів, видатки на безпеку і оборону, що важливо для країни, яка воює, зростуть на 21,4 мільярди. І останнє – оновлення залізничних пасажирських вагонів. Передбачається закупівля 100 пасажирських залізничних вагонів, електрифікація кількох ділянок залізниці, загалом 4 мільярди, які в тому числі отримують українські машинобудівні заводи. Красива презентація, гарно звучить. Люди задоволені, ніхто не бідкається, як було в відомому мемі. Але виникає Андрій Богдан, колишній голова Офісу Президента, і каже: панове, там грошей лишилося на тиждень, золотовалютні резерви, їх вкрай мало, вони стають все меншими і меншими. Більше того, діра приблизно 300 мільярдів. Що в цьому правда? І за рахунок чого оцю всю красу, ну, яку презентує прем'єр-міністр країни, він же потім за неї буде відповідати, вони збираються реалізовувати, чи це можливо? Почав з останньої вашої фрази. На жаль, це найбільша проблема, яка зараз у нас є в політикумі. Більшість цих людей не розуміють, що насправді колись доведеться відповідати. В тому числі відповідати за рішення, коли йде пандемія, коли ми вводили обмеження в величезній карантині. У нас всього було захворілих приблизно стільки, скільки зараз за день. І коли кошти замість створення інфраструктури, закупівлі ліків, закупівлі обладнання спрямовуються на будівництво доріг, за це хтось має відповідати. Більше того, ми дивились просту річ, якщо взяти, наприклад, і закупити системи, які проводять ці тести. От я говорив з мером з одного з міст, сусідня область з Київською. Вони закупили таку систему, у них вартість одного тесту зараз 5 євро. Це що ж це за таке місто? Ми зараз всі туди поїдемо. Якщо провести тестування одноразове всім пенсіонерам, це б коштувало приблизно 16 мільярдів гривень. Вистачало б фонду ковідовського на цього? Безумовно. Нас, коли вводять обмеження, не розуміють просту річ. Насправді, що необхідно зробити? Вводили для того, щоб було менше спілкування людей один з іншим і не було передачі хвороби. Так я перепрошую, не треба закривати на замок всю країну, все суспільство. Проведіть тестування тотальне і ізолюйте хворих. Тоді мінімізація наслідків і можливості розповсюдження пандемії, вона буде зовсім інша, ніж те, що ми маємо зараз. Що вам на це сказали? Наскільки розумію, це було однією з причин звільнення вами посади? Дивіться, дуже ж проста річ. Коли я подавав бюджет на уряд, після цього уряд подавав його в Верховну Раду. Ковідний фонд складав 124 мільярди. По дорозі половина його десь загубилася. Ну, десь. Необхідно було додати там автодору, там ще комусь. Да? Потім Верховна Рада приймає все ж таки цей ковідний фонд, цей бюджет і приймає ці рішення по напрямкам використання. На медицину з ковідного фонду спрямовується лише 16 мільярдів. Лише 16 з 66 майже. Так? Угу. Із них більша частина на сьогоднішній день не використана навіть. З цих коштів, які пішли на медицину. А причина цьому, Ігорі, яка? Ну, причина дуже проста. Якщо ти не розумієш, що може бути відповідальність і бачиш такі великі нулі, ну дуже хочеться, пам'ятаєте, як на тому маслі, який передав від одного іншому, каже, слухай, а тобі що лишилося? Каже, та ти дивись, на ручках вже щось лишилось. Тому спрямовується на напрямки, де може щось лишитися на ручках. Поточна ситуація. Для того, щоб аналізувати бюджет на наступний рік, необхідно розуміти, як ми завершимо цей. І саме про це почав трохи говорити Богдан. Залишок коштів на ЄКРі на перше число було 15 мільярдів гривень. Станом на сьогодні 11. Це найнижчий показник, ну, напевно, за останні років 5. І це лише листопад. І це лише початок листопада. Не забуваємо. Найбільша про кількість видатків завжди проводиться якраз листопад-грудень.
Чому? Бо більшість розпорядників коштів не встигають провести там якісь тендерні процедури, довго затверджувалися там всі ці формальні там порядки використання, паспорти бюджетних програм, тобто вся бюрократія для того, щоб почати витрачати ці кошти. Станом, знову ж таки, на перше число планових видатків тільки загального фонду державного бюджету не проведено, це те, що от на 10 місяців було заплановано і не профінансовано, 95 мільярдів гривень. 95 мільярдів гривень. Тобто єдине, що зараз уряд рятує від того, щоб зупинити зарплати бюджетникам, виплати пенсій тощо, це те, що вони, ну так розмазали знову ж по потилкам, і не фінансують видатки. В тому числі захищені статті. А в казначействі система побудована дуже просто. Є програма, алгоритм, платіжні документи, які прийшли, проводяться ті, які за датою надходження прийшли раніше. І все. Далі ми переходимо в ситуацію картотеки. Тобто накопичення заборгованості перед людьми, перед підрядниками тощо. Весь світ очікує нової хвилі економічної кризи. Як на фоні пандемії, так і на фоні самих економічних процесів. Лише Україна планує наступного року зрости там майже на 5%. Тобто більше, ніж на 500 мільярдів, у нас має збільшитись номінальний ВВП. Звідки? І на що це робити? А робиться це дуже просто. Свій час це любили робити в уряді Азарова. У вас є 100 гривень. Міністерство відомства хочуть потратити 150. Ти розумієш, що в тебе буде лише 100, і ти розумів, коли це планував. Що відбувається далі? А далі у вас кабінет, шикується черга з просящих. Чудова річ такого ручного управління. Этому дам, этому не дам. Тому чим страшні такі речі, коли видатки плануються під надуті, як бульбашка, або намальовані доходи. Саме тим, що в кінці кінців доведеться комусь в ручному режимі вирішувати, кому давати, кому не давати. А тут же виявляється дуже широке коло і можливості для корупції. Те ж саме вже зараз відбувається в листопаді-грудні, про що говорив Богдан і про що ми з вами вже почали говорити. Коли у вас зараз не проведених 95 мільярдів видатків, а лишилося всього 2 місяці, найбільш напружених 2 місяці, опиниться ситуація, коли або уряду доведеться іти в Верховну Раду і чесно робити секвестр. Поясніть глядачам, що це? Скорочувати видатки державного бюджету. Але коли ви 10 місяців вже прожили, у тебе лишається лише там півтора місяці лагу, за цих півтора місяці відкоригувати там тих же 100 мільярдів, ну, це дуже складно. Це так, по-живому треба різати. Але ж ви радник людини, не будемо відвертими, яка є частиною цього ручного режиму. І явно він буде в це присвячений, знаючи некомпетентність велику, скажімо так, та, допустимо, в економічних питаннях Володимира Зеленського. Ну, дивіться, я там кажу одну історію, да? Приходить Шмигалі, приходить Марченко і розповідає, що насправді, дивіться, у нас же все чудово. От у нас є план по доходам, він виконується. Він виконується. Зараз наш колишній міністр фінансів в кофті, на який череп. Я дуже сподіваюся, що не буде такий підсумок роботи державного бюджету 2021. 1975 рік мого народження. Отак. А чому череп? Це така складова емблеми морських котиків. Ага, то ви морський котик? Сили спеціального призначення. Я зрозуміла. Дякую вам дуже за інтерв'ю. І сподіваюся, що принаймні все, що було обіцяне, хоча б половині об'єму буде реалізовано, бо люди на це сподіваються. Ви вірите в це чи ні? Обіцяно 3 роки жду. Тобто буде соромно? Чекаємо. Окей, почекаємо. Прийшло не так багато. Дякую вам. Володимир Путін має хворобу Паркінсона і збирається залишити посаду президента Росії. Принаймні в цьому минулого тижня переконував британський таблоїд The Sun. В Кремлі поквапилися спростувати цю інформацію, але водночас наприкінці жовтня зареєстрували за пропозицією президента законопроект про недоторканність всіх президентів Російської Федерації. За перебріком чимало цікавого, те, що дозволить нам розуміти хід думок ворога. Що саме? Дивіться далі в нашій постійній рубриці «А що там за перебріком?».
раундов переговоров. Они знают проблемы, да и мы с вами уже глубоко посвящены в те проблемы и в те вопросы, которые надо сегодня решить. По новому законопроекту неприкосновенность президента не будет зависеть от периода исполнения им своих полномочий. Кроме того, арестовать, задержать, допросить или обыскать нельзя будет не только за деяния, совершенные во время управления страной, но и после или перед. По новому закону это может сделать только Совет Федерации и только на основании выдвинутого Госдумой обвинения в госизмене или другого тяжкого преступления. Причем с инициативой должны выйти не менее трети законодателей, а за лишение неприкосновенности должны проголосовать 2/3 депутатов и сенаторов. Мы, отряды Путина, общественная организация «Отряды Путина», категорически не согласны с этими выборами, проходящими в Америке. Сплошное шоу бардачное, устроенное на весь мир. Мы, отряды Путина, категорически не признаем выборы в Америке. Не признаем! Не признаем! Не признаем! Призываем все мировое сообщество не признавать эти выборы. Не признавать. Это вакханалия на весь мир. Слава Богу! Что мы живем в России, а не в Америке. Слава Богу! Слава Богу! Это американская продукция. Ну, правильно, вот так ее. Дайте мне что-нибудь. Дайте мне что-нибудь. Смотри, чуть-чуть это уже разбилось, а вы говорили, что не разобьется. Брали здесь, чтобы провести эту акцию в ответ на американские санкции, которые сегодня опять вступили в силу. И пусть народ Америки посмотрит, что мы можем с ними сделать. А зараз про людину, за яку нам ніколи не було і не буде соромно. Громадська активістка Катерина Гандзюк померла 4 листопада, 2 роки тому. Я нагадаю, що Катю було облито зловмисниками. Це літр сірчаної кислоти, який просто зруйнував все її тіло і, зрештою, призвів до смерті Катерини. 40% шкіри Каті було в опіках. Вона перенесла 14 операцій. Лікування було важке, але вона трималась. Слідкувала за справою і навіть впізнавала виконавця злочину Микиту Грабчука. Але за 3 місяці в неї обірвався тромб і Катя померла. Справою спочатку займалися херсонські правоохоронці, але згодом, коли стало зрозуміло, що ниточки до замовників ведуть до вищого керівництва області, справу передали до Києва. Покарання отримали 6 осіб, 4 виконавців, організатор Сергій Торбін, а також Ігор Павловський. Останній пішов на угоду зі слідством, тому отримав умовний термін. Ще 2 фігурантів, а це голова Херсонської облради Владислав Мангер і Олексій Левін на лаві підсудних. Їм інкримінують замовлення та організацію нападу. Справа Катерини Гандзюк стала такою собі точкою неповернення. В останні тижні свого життя Катя записувала відео. І на одному із них вона говорила: «Так, подивіться, я виглядаю кепсько, жахливо, але ще жахливіше. Виглядає моя країна, в якій немає ні справедливої судової системи, ні в цілому гену справедливості, який би доводив всі справи щодо злочинів до кінця». Ми дуже віримо, що ви, громадяни, і все громадянське суспільство ніколи не забудете Катю і таких, як вона. І будете максимально тиснути на владу, аби справи, які стосуються розправи над активістами, були завершені на користь народу, а не злочинців. Дякуємо, Катю, за все, що ти робила. Нам ніколи за тебе не буде соромно. Я точно знаю, що я виглядаю зараз набагато краще, ніж виглядають в Україні справедливість і правосуддя. Я про те, що Гандзюк – це не просто прізвище.
це прізвище в ряду 40 інших таких самих прізвищ, нападів, які сталися за останній рік. Чому ми заохочуємо людей до громадської діяльності, але не можемо їх захистити? Мені дуже важко, і мені важко навіть насправді записувати це звернення, але це набагато простіше, ніж нашій країні перетравлювати всю цю величезну кількість регіоналів, сепаратистів та мусорів, яку вона має сьогодні перетравити для того, аби хоч якось вижити. Це був проект «Соромно». Я дуже прошу, аби ви ставали нашими патронами. Зараз посилання ось тут з'явиться на ваших екранах. Таким чином ми зможемо спілкуватися сам на сам, приватно, в повідомленнях на нашому ресурсі Патреоні. І підпишіться обов'язково на YouTube-канал Яніна Соколова, якщо ви зараз дивитесь нас в інтернеті. Живіть так, аби ніхто ніколи вам в очі або в спину не сказав. Як вам не соромно? Бережіть себе, своїх близьких, вдягайте маски, дезінфікуйте руки та мізки. До зустрічі наступного тижня. Па-па!